два, три. Тепер вона більш-менш нормально лежить. З цієї сторони ще треба, ту сторону. Ну. Цю ще теж тут треба підкопати. Коли ліпістки розсипаються, взагалі, знаєш? На турі ще стає голубі на цей зал. Придурки? Ну а що зробити? Тримаєш? Кайф. Давай. Ні. Да-да. Вот так, да, да, что ли? Восьма зима, бля. Ну і тепер золоте треба називати. Надоїло вже. Щоб на сьогодні не виїхали. Ну, пожалуйста. Ну, краще. Перше було. Знаєте, добре, що ротами були. Я археолог і педагог. Я за освітою історик. Я керую декількома археологічними експедиціями. І на базі цих експедицій ми виховуємо молодь, навчаємо їх також проводити археологічні дослідження, також вивчаємо, в принципі, різні об'єкти культурної спадщини, передусім матеріальні. І таким чином виховуємо юне покоління, яке буде і надалі охороняти, захищати культурну спадщину України. В мою країну прийшли люди зі зброєю, хочуть нав'язати свою думку, свої правила. Так не робиться в цивілізованому світі. За нами наші міста, наші будинки, наші дома, наші родини. Тому ми тут. Все просто. Чіба! Обряд! Зараз маракаси візьмемо. Спостерігай. Далі 20 буде дуже добре, я прийняв. Далі 20? Плюс, є, далі 20. Дуже добре, скільки? 5? Зараз буде паштет. Вогонь. Постріл! Вогонь, стоп! До 21-го служив в Батьківщині. Трошки втомився, вирішив відпочити. Ну, не знайшов собі місця після сікох років в армії. Поїхав до Польщі, там, ну, відносно теж не краще, звісно, вдома завжди краще. Почалась війна, прийшлось вернутися і передати свій опит більш молодому поколінню, який мобілізований. Це мій долг. Ну, ці активні національно-визвольні змагання, да, 10-20-х років. 20-го століття, вони, мабуть, от безперервно, якось перманентно тривають і до нашого часу. І от, ну, є сподівання, що от нарешті зараз ми можемо поставити крапку в цих національно-визвольних змаганнях і нарешті утвердитися як незалежна, самоідентична нація. А зараз у нас немає іншого виходу, як перемагати, тому що в іншому випадку нас і як націю, і як людей чекає знищення. Тому ми обов'язково переможемо і обов'язково відбудуємо. Да, ми вже не будемо наступати на ті самі граблі, я сподіваюся, в котрий раз. І ми обов'язково відбудуємося і будемо процвітати, будемо квітучою країною, де кожен буде пишатись тим, що він українець. Журналіст, На прийомі. Спостерігай. 4-5 маленьких, щоб потім буде.